Ви дивитеся парламентський телеканал «Рада», це проект «Точка зору». Ми будемо обговорювати тенденції на овочевому ринку. Отже, гість нашої студії Ігор Стрелюк, експерт плодово-овочевого ринку. Вітаю вас, пане Ігоре. Вітаю вас. Отже, вже з'являється прогноз, що через неврожай картоплі, через якісь нюанси на баштанних цих сезонних і кавунах, і динях, вже будуть підвищуватися ціни, не буде нашої картоплі, буде тільки імпортована. Яка насправді ситуація, які в нас зараз врожаї, які перші оці... Так, погодні умови спочатку здивували виробників на початку сезону, коли розпочалася дуже гарна тепла весна. А ось в цей період, ось фактично останні 3-4 неділі, стоїть досить висока спека і пішли такі плітки. Угу. Називаємо їх, напевне, міфи. Якщо говорити безпосередньо про картоплю, то основні зони виробництва – це, скажімо, Західна Україна і Північ України. Це Чернігівська область, Житомирська область, Вінницька, Рівненська. І якщо взяти там по погодним умовам, то там чередувалися як і дощі, так і досить тепла погода. Ну так, це дійсно сприяє те, що картопля росте. І так, як це основні зони вирощування, то турбуватися про те, що буде не урожай, це буде не зовсім правильно. Ну, минулого ж року були теж дуже добрі, навіть рекордні, можливо, навіть врожаї. Так, в минулому році дійсно. Чи може так само цього року це буде повторно? Минулому році зібрали більше 24 мільйонів тонн. Якщо в порівнянні там, з 2010-2009 роком це 18-19 мільйонів, то у нас вийшов рекорд. Розраховувати на те, що буде рекорд в цьому році, напевне, не потрібно. Ну так, є ж якась закономірність, да. Тенденція. Тут можна так спрогнозувати, що буде десь 19-20 мільйонів. Тому що дійсно на півдні України була спека, а так як у нас рахують врожайність картоплі не тільки від виробників, а й від господарства населення, тому ось господарства населення отримують не зовсім гарний врожай безпосередньо на півдні України. Ну от ми сказали, минулого року був добрий врожай, цього року куди дівається ця картопля? На овощі-сховищах? Але з іншого боку, да, от, кажуть, що немає. У Держкомстаті кажуть, що в нас не вистачає цих овочі-сховищ. Насправді? Потрібно дивитись по-іншому. Скажімо, якщо на сьогодні у нас є якісна картопля минулого року, ось вона до червня місяця, до липня місяця, значить вона десь зберігається. Ціна на неї невисока, значить вона зберігається в досить сприятливих умовах. Для того, щоб говорити про те, чи вистачає овочесховищ, чи не вистачає, потрібно спочатку зробити аналіз того, що маємо. Дійсно, коли в 2008 році, зробивши експертну оцінку про те, що не вистачає, у нас почалось інтенсивне будівництво. Угу. І виробники в цей час зрозуміли, що виростить урожай – це одне, а зберегти його якісним до квітня місяця, до травня місяця, до червня місяця потрібно і необхідно якісно. Почалися масово будувати. На сьогодні потрібно чітко розділити, скільки за цей період побудували нових, сучасних овощесховищ, скільки побудували логістичних центрів, скільки є старих, скільки є ще з радянських частин овощесховищ. І після того вже по областям, зробивши такий моніторинг, визначати, де будувати, а де все-таки можливо недостатньо. Але насправді, в нас достатньо овощесховищ, немає такої проблеми. Але ж якої вони якості? Ви сказали про якість, не дарма ж, мабуть? Так. На сьогодні є багато побудованих овощесховищ, але є ряд овощесховищ, яких не ввели ще в дію. Тобто вони ось там в 2010 році їх почали будувати і не завершене будівництво. Ці, які будують сучасні, звичайно, що вони мають газове середовище, мають там клімат-контроль, мають всі ті параметри, які відповідають, щоб зберегти гарної якості. Радянських часів або ті овощесховища, які там примітивні, які будують самі ж фермери для того, щоб зекономити, звичайно, вони не відповідають. Хоча з іншого боку, да? От навіщо тоді завозити чужу, ту ж саму ізраїльську, єгипетську картоплю, якщо є своя і її зберігають, використовують ресурси?
овочесховища, але все одно купують в інших країн. Який тут сенс? Можливо, є якісь пояснення саме з погляду ринкових відносин? Не дивлячись на те, що у нас виробляють біля 20 мільйонів тонн картоплі з року в рік, картоплю, яка потрібна ритейлу, супермаркетам, оптовим ринкам, організованим оптовим ринкам, зібрати партію, одиницю однорідної продукції дуже тяжко. Тому що професіонали вирощують 600-800 тисяч. Ось 20 мільйонів, тільки 600-800 тисяч цю картоплю вирощують професіонали, які можуть запропонувати нашому рітейлу. І дивлячись того, що якісної картоплі, яка має однорідну партію, яка повністю підходить для рітейла, рітейл, супермаркет в даному випадку, зачасту він все-таки йому зручніше працювати з імпортом, тому що вона прийшла відкалібрована, відсортована і так далі. А по ціні вона яка? Ну, якщо навіть от взимку є там єгипетська завезена картопля, наша в такій самій ціні, як і влітку, ну, приблизно. Чому? Чому не можна зменшити ціну і просто знизити? По-перше, опять-таки вернемось, коли можна до нас завозити імпортну картоплю? Це починаючи із лютого місяця. Тоді є офіційно дозволений імпорт. В той час заїжджає до нас картопля. Але як вона до нас заходить? Вона заходить як молода картопля. І коли вже там споживачі звикли поїсти нашої рідненької, в скобочках називаємо їх, стара картопля, то захочеться завжди скуштувати молоденьку. Є ряд споживачів, які цього хочуть. І тут вони особливо вже не дивляться там на ціну. Так, я розумію, що якщо там буде значна, якщо наша була в цьому році, скажімо, по гривні, і якби заїхала масово ізраїльська, яка коштувала і, там, 9 гривень, чи єгипетська, яка коштувала 6 гривень, звичайно, її б купували, але не в тих об'ємах. Угу. Це зовсім невеликі об'єми. А наша картопля взимку скільки коштує зазвичай? Падає ціна? Тут, бо теж, здається, лишається... Потрібно все-таки дивитись ситуацію по рокам. Якщо в 2009 році, 2010 році в нас, скажімо, зібрали менше картоплін, там це було чуть менше 18 мільйонів, чуть більше 18 мільйонів. І в цей час ось безпосередньо виробники вміють на цьому спрацювати. Ось іде в нас ажіотаж, говорять, ось у нас мало картоплі. Хоч її, якщо взяти в цілому, то є достатньо. І тут починає грати ціна, підніматися. Період зими, період весняний, в 2010-2011 році картопля коштувала від 5 гривень і вище, навіть були моменти, там 9 гривень. То, звичайно, коли заходить імпорт в таку ж саму ціну, то тут вже споживач собі думає, а скуштувати молодої картоплі, але імпортної, чи скуштувати нашої старої, коли він в одну ціну. Якщо в цьому сезоні, в 2011-2012, її було достатньо. Вона коштувала дійсно що копійки, там від 90 копійок, там гривна 80 до 2 гривень максимум, і заходить імпорт, який дорогий, то тут, звичайно, що споживач купує наш. Да, споживач купує наш, а самі супермаркети, там Україна закупляє, вона в такому самому обсязі. Далі буде імпортувати. Ні, в цьому сезоні 2011-2012 імпорт скоротився значно, скоротився десь на відсотків 60. Саме з картоплі? Саме з картоплі, так, якщо ми говоримо про картоплю. І супермаркет тут тримає її тільки для асортименту. Скажімо, є Україна, є Ізраїль, є там з Європи, наприклад, там з Франції, є Єгипет. Аби не падав, власне, да? Така структура супермаркету, щоб мати гарний великий сортимент. Щодо кавунів та динь, взагалі кажуть, що дині до кінця серпня зникнуть? Що не буде просто... Неправдива інформація. Поясніть, як саме можна прогнозувати, за рахунок чого? І яка зараз ситуація? Бахчеві ось останні 3 роки дуже були економічно вигідні для виробників. Вони заробляли на цьому досить непогані гроші. Скажімо, там при собівартості 40-50 копійок, із баштана, кавун там минулому році коштував середня ціна 80 копійок, і позаминулому теж подібна ситуація. Так як в сезоні 2011-2012 виробники борщового набору побачили,
що опеклись, скажімо так, низькими цінами, вони почали шукати альтернативу. І в цьому сезоні ось ми можемо очікувати те, що буде рекорд все-таки по бахчевих, як по кавунах, так і по динях. По-перше, що збільшились площі. Якщо, скажімо, в сезоні 2011-2010 було там 59 тисяч гектар, якщо в сезоні 2011 було 62, то по нашим підрахункам в цьому сезоні десь біля 70 тисяч гектар. Якість не знизилася? Тепло люблять вони. Якість не знизилась, і за рахунок того, що виробники овочів, безпосередньо бахчевих, почали використовувати, скажімо, чуть новіші технології. Це не нові технології, просто розсадне виробництво кавуна. Зрошення, да, мабуть? Зрошення – це само собою. Розсадне виробництво. Тобто вони в касети висаджують там насіння ще лютий і березень. І так як в цьому році була сприятлива ось весна, безпосередньо квітень місяць, кінець квітня, коли вони висаджували в ґрунт, тут був плюс для вегетаційний період, ось 2-3 неділі перших було просто супер. Плюс, як ви говорите, зрошення, і плюс вони додатково ще вкривають агроволокном або ж іншим покривальним матеріалом. А нітрати додають? Сучасні чи ще наші? Що таке нітрати? Нітрати – це добрива. І вони ніяк не впливають? Чому їх так бояться тоді все? Тут, скоріше, на любу ранню продукцію, яка починається у нас на Україні, є так, знак особливої уваги. Там ранні помідори, огірки, редис. Увага, нітрати. Там ранні кавуни. Увага, нітрати. Але якщо взяти ось аналіз і в цьому році, там, на кінці червня місяця по нітратах, все було навіть більш, ніж в нормі. Скажімо, якщо там допустима норма по нітратах 60 мг на кілограм продукції, то показувало в лабораторіях 56-54. Тобто, зрозумійте, виробники теж за цим слідкують. Для них теж важливо продати в ранній період гарної якості, але по високій ціні. От чого цього року такий був бум на низькі ціни на овочі, відразу інформація? Це тільки пов'язано з тим, що дійсно хороший урожай, чи якісь інші можливі причини? Ви маєте на увазі про ранні овочі? Так, так, ранні. По-перше, так як і бахчеві, так і рання продукція, вона дійсно набагато економічно вигідніша для виробника, чим пізня продукція. Тобто там короткий термін, і рано навесні ти вже отримуєш перші гроші, перші гарні гроші. Там, якщо взяти приклад по капусті, наприклад, білокачаній, при собівартості 3-4 гривні, капуста там в період з 15 квітня і там до 10 травня коштувала там більше 20 гривень, на опті від 15 до 18 гривень. Тобто, тут, тому бачимо, немає сенсу, да, просто ставити високі ціни, адже все одно будуть купувати. Вірно. І ось ті, хто до 10 там, травня продав свою продукцію, він продав дорожче. Потім продукція пішла більш масово. В цьому році додавалось виробників ранньої продукції. Плюс цьому опять посприяла рання весна. Те, що одночасно вона почалася у всіх регіонах. Якщо раніше там на Закарпатті, на півдні йде продукція чуть раніше, навіть там більш Одещину взяти, Крим, так зараз ось і Херсон, і Миколаїв, і Запоріжжя підключилися почти в один і той самий час. І це за рахунок того, що масово вона пішла, ціна. На сам кінець, скажіть, чи будуть ще якісь ціни підвищуватись на імпортовані продукти, на ті ж самі черешні, на інші фрукти, так, ягоди? В цьому сезоні дійсно ось не повезло споживачу із кісточковими, тому що дощі вони не давали виробникам збирати вчасно врожай, і за цього ціни ось у нас пригали досить високо. На сьогодні ми бачимо, що черешня коштує там за 30 гривень, так само клубника. Щоб це було в липні місяці така ціна, ну це звичайно нонсенс. Із-за цього у нас додається ось імпорт. Імпорт абрикоса, персика, тієї самої черешні по чуть-чуть везуть, клубніки. Ціни будуть ось, в принципі, в межах тих, яких є на сьогодні. Вона і так досить висока. Падати тільки, можливо, додається, коли більш масово піде сезон, там не тільки з Турції, Греції, а й там більш з Європи, з Євросоюзу, чуть знизиться ціна на нектарин, персик, абрикос. Зрозуміло. Що ж, я вам дякую, хоча прогнози не дуже такі вже оптимістичні, але зате ми підготовлені, ми знаємо, що нас чекає. Дякую за вашу оцінку. Нагадаю, гостем студії був експерт плодово-овочевого ринку Ігор Стрелюк. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.